Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 1549 жителів Одеської області, з них 859 – одесити. Зареєстровано 25 нових випадків COVID-19 у дітей. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні. За останню добу 46 наших земляків померло. Втім, побороти недугу вдалося 2123 громадянам. На лікування в міській клінічній інфекційній лікарні перебуває 230 пацієнтів з COVID-19, з них 211 у важкому стані, 11 підімкнені до апаратів ШВЛ. В Одесі триває вакцинація. За останню добу перше щеплення отримали 2005 одеситів, а другу дозу – 3926. Крім того, 16 листопада розпочав роботу пункт щеплення в Лютеранському соборі Святого Павла, розташованому по вулиці Новосільського, 68. Там може вакцинуватися кожен охочий однією з трьох вакцин на вибір у наявності Коронавак, Астразенека та Пфайзер. Зазначу, що першу годину роботи черг не спостерігалося. Нагадаю, що це вже другий пункт вакцинації відкритий у релігійній установі. Ще один працює у Свято Архангелу Михайлівському жіночому монастирі. Безумовно, відкриття пунктів вакцинації в релігійних установах, релігійних закладах є дуже важливим, бо воно показує, що вакцинація – це не є чимось таким протирелігійним, бо дуже часто, на жаль, поширюються саме такі плітки, намагаються принаймні. Дійсно, це показує, що релігійні організації також дуже сумлінно ставляться до того, до захисту своєї пастви, з людей, які до них приходять, це дуже є важливим.